Від каріатиди до хай-теку. Під такою назвою Ігор Демчук презентував свою чергову фотовиставку у художньо-меморіальному музеї Осьмьоркіна. Вона є частиною мистецького проекту на перехресті вулиць Єлисаветграда, Кіровограда, який започаткували ще 3 роки тому. Експозиція налічує більше 30 фотографій. Найстаріші – 14 років. Найновіша зроблена лише місяць тому. У своїх світлинах автор відображує архітектурне обличчя міста. Головна задумка проекту – через фото показати, яким місто було колись і як воно змінилось з часом. Вона відображає контрасти нашого міста. Вона показує, так сказати, яке місто було колись, яке місто сьогодні. От, ми проходимо, ми не помічаємо цього всього. Ми вже звикли до цього всього. От. А так коли зупинитися, подивитися, так сказати, так і ніколи не бігти, то тоді ти починаєш розуміти і починаєш звертати увагу на те, яке місто цікаве, яке місто неоднозначне. Історія, вона весь час над нами. От. Всі ці фігури, вони є свідками наших дій, наших емоцій, наших все, що ми робимо. От. Вони не наче слідкують за нами, вони не наче запам'ятовують нас. Всі ці леви, каріатиди, хай-тек, який входить сюди там своїм залізом там, і склом.